На висоту баночки ми відрізали картон, беремо фітіль, також він з картону, і на цей фітіль закручуємо равлика. І топимо віск. Так народжуються свічки для захисників на передову – окопні. Тому Дід Мороз, до свідання. Пані Ольга розповідає, аби виготовити окопну свічку, необхідні жестяні бляшанки, гофрований картон і парафін чи віск. У бляшанку втрамбовують картон, а потім у кілька шарів заливають віск. Той повинен бути достатньо гарячим, аби встиг просочити картон. Просто заливаємо це все воском. Ми обов'язково просочуємо в фітіль, він тоді легше запалюється. Ось ви можете побачити, що воску йде досить багато. Одна така бляшанка горить до 6 годин. Волонтерам допомагає і міський палац дітей та юнацтва. Саме сюди неведучі приносять згарки старих свічок, парафін та віск, бляшанки та картон. Майстрині розповідають, потреби у них є постійно, адже бійці часто замовляють на передову окопні свічки. Я мамі несу речі для свічків, бутилки там і ще щось таке. Вона робить їх, бо воєнні у них нема світла. Є така корзина гігантська, де написано «Гуманітарна допомога армії». Я туди кинув хрумкі палочки, білку. І Україна – найкраща країна. І ще у мене є дуже сумна історія, тому що сталося одне. Мій двоюрідний брат загинув. Ці москалі! Мати 6-річного Богданчика Тетяна також тут допомагає виготовляти свічки. І не лише їх. Приходимо, займаємося, да, на даний момент плетінням саме кікімори. Якщо колись тримали гачок, да, в руках, тут нічого тут складного немає. Ми ж для перемоги це і працюємо. Тим часом пані Інга підкинула до чайника чергові згарки, і поки вони топляться, часу не гає. Одразу береться плести килимки. Ними жінка облаштовує бомбосховище. Це повністю реюз, це старі речі, випрані, які ріжуться на клаптики, і робиться така мозаїка, це печворк. Це дуже старовинна техніка ручної роботи. Це все вживані речі, нічого на вітер ми не спускаємо. Особливо по ночах, коли тривога, так заспокоює. І от партія окопних свічок готова, отож тискуємо. Можна зігріти стакан води, можна зігріти консерву. Така окопна свічка не боїться ні вологи, ні вітру. Вона легко може освітити окоп чи підвал, швидко закип'ятити воду і навіть розігріти обід. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».